Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – Тарас Шевченко і Біблія. Ісая, глава 35 та цикл «Давидові псалми». Епіграфом нашого уроку сьогодні будуть такі слова. «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Мета нашого уроку – дослідити ставлення Тараса Шевченка до Біблії та розуміння ним ідеї Бога, проаналізувати поезію Ісаія, глава 35, та цикл «Давидові псалми» і виховувати у вас усвідомлення Бога. Святе письмо Шевченко знав із дитинства, бо чув його з уст діда та батька. Заслуховувався співом лірників і кобзарів про Ісуса та Лазаря на базарах. Навчаючись грамоти у сільського дяка, Тарас першим із учнів після вивчення кобзаря перейшов до читання псалтиря. Згодом, коли за плечима Шевченка був певний життєвий досвід, відбулося глибше усвідомлення християнських ідей. Навчаючись в Академії мистецтв у Петербурзі, художник поглиблено вивчав Біблію, проникаючи у світ її образів і сюжетів, створених видатними європейськими майстрами пензля. Перш ніж розпочати нашу з вами тему, я прошу, щоб ви відкрили зошити і записали, що таке псалом, псалтир і переспів. Записуємо. Псалом – це жанр духовної лірики, релігійна пісня, молитва, у якій висловлено різні релігійні почуття. Псалтир з давньоєвропейської мови перекладається як книга хвали. І записуємо, що таке. Переспів. Це твір, написаний за мотивами твору іншого автора з наслідуванням елементів його стилю, наближений до перекладу, але відмінний від нього, оскільки він недослівно передає чужий текст. І перш ніж ми з вами будемо розбирати твір Ісаія, глава 35, я прошу вас відкрити книжки і прочитати цей переспів. Самостійно читаємо. А зараз запишемо, що Ісая, глава 35, один з найвідоміших творів Тараса Шевченка на біблійну тематику. Цей твір є переспівом або подражанням 35 глави біблійної книги пророка Ісая. Читаючи цей твір, ми бачимо, що початок вірша за формою нагадує нам народні різдвяні пісні. Це звернення до землі. Метафорична картина щастя починається із наказу землі, щоб вона розквітала, оновлювалася. А далі буде Божий суд, коли справедливість переможе. Зло буде покаране, а ось поневолені кріпаки, метафоричним образом яких у творі стають темні, сліпі, вбогодухі, вони будуть вилікувані. Це ми бачимо в змістові твору, так? Запишемо в зошит з вами тему, ідею, основну думку і жанр
твору. Пишемо: тема. Це мрія поета про неодмінність повалення самодержавства і розбудову нового суспільства трудящих. Ідея. Впевненість Тараса Шевченка у святість Божої правди, яка запанує на землі, і віра у щасливе і вільне життя. Основна думка – це оживуть степи, озера і неверстовії, скрізь шляхи святії простеляться. Ну і жанр. Ми з вами вже говорили, що це переспів з Біблії. Один із улюблених жанрів поета. Ще він говорить, що це як гімн волі. Можете також записати. Ми бачимо з вами, що умовно цей твір можна поділити на три частини, де в першій частині проголошується радість на землі внаслідок Божої ласки, так? В другій частині – воздаяння Всевишнього довготерпеливим. І в третій – радість трудящих з приводу отримання ними волі. Текст для нас стане більш зрозумілим, якщо ми з вами будемо знати, що таке Карміл, Ліван і Омофор. Запишіть, будь ласка, словникова робота в зошиті. Карміл. Це вкрита пишною рослинністю гора в Палестині, яка стала біблійним символом гордої краси. Ми бачимо з вами це на малюнку. Ліван – це гірське пасмо на півночі Палестини, яке біблійні пророки часто символізували як славу і велич Іудейського царства. Також на малюночку. І записуємо, що таке Омофор. Це багатий, золотом вишитий покров. Подивіться, який він гарний одяг, вишитий золотом. Записали, так? А зараз давайте з вами поговоримо про характеристику образів твору. Нам показують прихід блаженства як фізичного одужання людей, коли сліпим повертається зір, глухим – слух, а криві – здатні рухатися. Показують оводнення пустелі для людей, що проживали близько східній природі. Це перетворення пустелі в оазу було сповнене особливого емоційного естетичного змісту. Бачимо образ святої дороги до Бога, по якій піде звільнений від мук народ. Образ дороги є дуже важливим, бо завдяки йому створюється образ щасливого суспільства, яке не тільки фізично здорове і не тільки живе в здоровому та родючому природному середовищі, а йде правильною життєвою дорогою, тобто живе за моральними християнськими законами. Зіставляючи рядки поезії Шевченка з біблійним текстом, ми можемо переконатися, що поет намагався залишити у своєму переспіві якомога більше образно-смислових моментів із першоджерел. Якщо Шевченко додає свої образні штрихи, то вони ніби включають твір у контексті його поетичного світу, наповнюються характерним шевченковим змістом. Категорія правди, вищої справедливості – це категорії шевченкового поетичного світу.
Вона органічно вмонтована в образну систему біблійного тексту. Далі ми з вами поговоримо про цикл Давидові псалми. Запишіть, будь ласка, в зошит. Цикл Давидові псалми. Давайте спочатку поговоримо, хто ж такий сам Давид. Давид – це другий цар Ізраїлю, який очолив державу близько 1000 років до Різдва Христового і правив приблизно 40 років. Він створив могутню імперію, заклав столицю Єрусалим. Давидові псалми були створені 19 грудня 1845 році в селі В'юнищах Переяславського повіту Полтавської губернії, де письменник жив у Степана Никифоровича Самойлова. Цей цикл є першим з біблійних переспівів Шевченка. Поет вписав у рукописну книгу «Три літа» Давидові псалми. Їх було 10. Це перший псалом, 12, 43, 52, 53, 81, 93, 132, 136 і 149 псалом. Це також запишіть в зошит. А зараз я вам коротенько розкажу про тему кожного псалма. Псалом номер 1 розповідає про необхідність праведного життя для людини. В псалмі номер 12 відтворюється страждання ліричного героя через неувагу до Господа і звернення ним у допомогу до Всевишнього. Тема псалма номер 43 – звернення людей до ласки Божої, захистити їх від ворога, від страждань, від приниження. Псалом номер 52 – розміркування героя над реальністю існування Бога. В псалмі номер 53 звертаються віруюча людина по допомогу до Бога, аби віднайти сили, не чинити зло тому, хто тебе образив. Тема 81-го псалма – це розповідь про суд небесного владики над людьми. Псалом номер 93 говорить нам про звернення до Бога, щоб він покарав тих, хто зневажає його заповіді, а виявляє надмірну гордість. Тема псалма номер 132, вибачте, це роздуми поета над сутністю добра, взаєморозуміння та єдності. Псалом номер 136 говорить нам про спогади поета про невільницьке життя. І тема останнього псалма номер 149 – це оспівування благих намірів Господа, які спрямовані на встановлення справедливості у суспільстві. Всі ці псалми і їхні теми, будь ласка, записати в зошит. Про що б не розповідав, що б не описував, до якої б теми не звертався поет, він ніколи не залишає Бога, він йде поруч з ним. Але найголовніше, він має Бога в серці і в душі. Бог для Тараса Григоровича Шевченка – то велика і найцінніша духовна сила. Без неї не можна ні жити, ні творити, ні боротися. Ми бачимо на початку літературної діяльності, пізніше, і перед самою смертю, поет не втратив віри в Бога. Він завжди звертався до нього за підтримкою. І так робили герої його творів. Він був сіячем на духовній ниві нашого народу. Шевченко вірив, що є сила, котрій треба поклонятися, бо вона духовність в найсвятішому її розумінні.
Вона врятує людство від морального і духовного спустошення, виродження і збідніння. І цією силою є Бог. Тож давайте будемо робити так з вами, як робив Кобзар. Носити Бога в душі і серці, вірити в Його силу, доброту і могутність. А зараз, будь ласка, запишіть домашнє завдання. Зіставити переспіви Тараса Шевченка з відповідними псалмами Давидовими і визначити, які образи, художні деталі, афористичні вислови поет узяв з оригіналу, а що він додав своє. Я вам всім дякую за увагу, бажаю вам успіхів, здоров'я, до нових зустрічей!